друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після виборів у США Трампа здавалося би, чого чекати далі. І от джерела пишуть: 20 хвилин тому пролунала серія вибухів у 4 із 7 бункерах Путіна. Патрушев почав відкриту війну. Директора служби охорони Путіна загинув під час перестрілки поблизу Кремля. Знайшли мертвим. Олігархи задіяли план сховища. Двійники, ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, олігарха наказали прибрати Патрушева і Бортнікова проти. Них піде Кадирова. Війна в Росії після виборів у США ще дуже розгортається. Хтось хоче закінчення і легітимності, хтось хоче продовження. Країну рве на частини, країни РФ більше немає. У той же час Володимир Путін втратив залишки легітимності, він контролює усе менше процесів в Росії, і росіяни це бачать. У спільній заяві добровольців Сибірського батальйону, Російського добровольчого корпусу, РТК і Легіону Свобода Росії, які проводять військову операцію на території РФ, зазначили, що усе більше російських громадян приєднується до добровольчих формувань. Вибиті вікна, понівечені та згорілі машини. Так, сьогодні виглядають десятки населених пунктів у російському прикордонні. У селі Розумне у Білгородській області, яка розташована за 25 кілометрів від державного кордону України, на вулицях стоять згорілі машини, а також видніються будинки з вибитими вікнами. Усе це результати спроб російської армії вибити добровольців з території РФ. Легіону Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон перетнули кордон разом із ЗСУ. Ми могли відкрити другий фронт, перенести повноцінно бойові дії на територію ворога. Тепер театр військових дій – це не тільки територія України, сказав командир РДК Денис Капустін-Нікітін. Безповоротні втрати Збройних сил ЗС РФ через дії тільки РДК – 651 військовослужбовець, санітарні втрати – 908 військовослужбовців, взято у полон 37 військовослужбовців ЗС РФ. Російські визвольні сили знищили 121 одиницю техніки противника, 50 одиниць техніки було виведено з ладу, доповів доброволець Легіону Свободи Росії Олексій Барановський. Російська артилерія та авіація півтора тижні зрівнюють із землею селища на Білгородщині та Курщині. Хочу сказати, що випущено тисячі снарядів. Понад 300 авіабомб скинуто російською авіацією на російську територію за декілька днів. Скоро мем про бомбити Воронеж також може стати реальністю, зазначив заступник командира Легіону Свобода Росії з позивним Цезаром. Російські офіційні особи, виключно з Путіним, більше не роблять заяв, як на початку війни, про те, що усе йде за планом. Та країна-агресор стикається з нестачею людських ресурсів, у зв'язку з чим починає закуповувати солдатів Північній Кореї. Про це розповів військовий аналітик, співробітник СБУ 2004-2015 років Іван Ступак. Путін, з одного боку, каже, що у нас усе гаразд, хоча справедливості заради варто зазначити, останнім часом я жодного разу не чув, щоб хтось згадував, що СВО йде за планом. Є різні моменти і звинувачення на адресу американців, мовляв, могли б і з нами, Росією, щось підписати, і війни б не було. Але у нас війна є, ідея, що ми дійдемо до кінця, однак розмов про якісь цілі. І те, що все йде за планом, уже не ведеться, сказав він. За його словами, керівництво Росії гранично цинічно і лукаво ставиться до повномасштабної війни проти України. Згадайте моменти з Курською областю. Перші дні початку української операції Путін заявив: та ну, слухайте, там розберемося, це потім. Для нас пріоритети Східа, захоплення українських міст. Так, він сказав, але буквально в наступні дні з'явилася інформація про масове перекидання російських збройних сил саме в Курську область, і північнокорейські військові, яких вивезли з Пхеньяна, теж прямують до Курської області. Тобто знову спостерігається якийсь дуалізм. З одного боку, це для нас не пріоритет, встигнемо, а з іншого терміново потрібно додати людей, наголошує Ступак. При цьому, як він зазначив, в Росії є люди, легіони навіть намагаються між собою пропонувати підвищення виплати для контрактників, однак впливу добровольців немає. Тому ще раз, Кремль змушений залучати мігрантів, людей, які прагнуть отримати російське громадянство, а також північнокорейських військових, і робити це не від хорошого життя. Залишається цікаве питання, як вони себе проявлять, чи будуть воювати так, як це заявлено, чи масово здаватимуться у полон, намагатимуться уникнути участі у бойових діях. Якщо такі непередбачувані ситуації виникатимуть, це цілком може вплинути на рішучість Пхеньяна продовжувати відправляти солдатів до Росії, підсумував Іван Ступак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!